Змістимо свій акцент на іншу тематику. Гаазький трибунал може почати розслідування воєнних злочинів, скоєних під час російсько-грузинської війни у 2008 році. Прокурор Міжнародного кримінального суду Фату Денсуда, вивчивши інформацію про конфлікт, дійшла висновку, що такі злочини могли мати місце. Прокурор направить до трибуналу офіційний запит, який розгляне палата попереднього провадження із трьох суддів. Якщо подання схвалять, це буде перша справа Гаазького трибуналу проти Російської Федерації. Нагадаю, що у серпні 2008-го Росія ввела війська у грузинський регіон Південна Осетія, аби підтримати тамтешніх сепаратистів. В результаті п'ятиденної війни тбілісі втратили контроль над регіоном. Незалежність Південної Осетії визнала лише Росія, Венесуела, Нікарагуа і Науру. За даними грузинської влади, у конфлікті загинуло більше 400 людей, понад 2000 були поранені. Ми не можемо передбачити, яким буде результат цього судового провадження, але ми повністю відкриті до співпраці. І грузини, і наші міжнародні партнери, і друзі знають, що тоді сталося. Грузія пережила серйозне порушення територіальної цілісності та суверенітету. Іншого трактування цих подій бути не може. Пане Андрію, Гаазький трибунал насправді такий неповороткий бюрократичний орган, що аж 7 років знадобилося для того, щоб почати розглядати питання можливості підсудності, непідсудності? Чи все-таки Росія своїми діями в Україні, в Сирії, взагалі, в Європі спровокувала активізацію цієї справи через 7 років? Це звичайна практика для цієї інстанції. Не дають час витриматися, як гарному вину, так? 5, 10 років, 15 років. В основному мотивується... руководствуется тем мотивом, что преступление всегда наказуемо. Принцип такой, да, есть. Но это 5-6 лет, это нормально. Многие полевые командиры сербские, хорватские, это, ну, в основном сербские, естественно, привлекались через много лет после совершения преступлений. Поэтому это нормально. Я не думаю, что он будет перспективен. Бесперспективно, я не вижу перспектив, поскольку... Я хорошо помню этот конфликт. Я хорошо помню, как несколько лет после этого конфликта собирали обе стороны. Российская Федерация и Грузия, и Европейский Союз. Доказательства военных преступлений. Все это закончилось ничем. Как и ситуация по боингу в Украине. И те собрались... Но, все, Андрію, ще не закінчилося? От іменно, ну, ще не закінчилося. Скільки це буде? Ну, от я просто говорю, хотіла запитати якраз наступним запитанням те, чи можливо, от якби ось ця історія і Гаазький трибунал зі своїм розслідуванням повернути історію десь в іншому руслі. В результаті, якщо будуть доведені, якщо будуть наведені докази безпосередньо, навіть нехай, якщо на це йдуть роки, все одно вже ніхто нікуди не спішить, я так розумію. Юриспруденція, к сожалению, дуже часто залежить від політики. Если на политическом уровне кто-то договорился о том, что давайте не будем, забудем об этом конфликте и не будем привлекать к ответственности виновных, то да и суда дело не дойдет.